ми продовжимо вивчати слов'янські мови. І сьогодні, дві доби як, ми з миколаївцями вивчаємо слова однієї з найдавніших слов'янських літератур. І мови, в якої понад 12 мільйонів носіїв. Болгарський. Ще прожим ліда общуване? Ну то що це, скажи мені, все, Балкани – це факт. Ні, як-то мені не доводилось. Я вчився в українській школі, але Болгарія якось не особливо цікавився. Ось це слово, як думаєте, що це? Обич. Обич. Ну, я правильно, да, наголос поставила? Так, воно читається обич. Обич. Це така абстрактна, знаєте, пов'язана з людьми стосунки, я б навіть сказав, але позитивні. Обич. Обидва чи що? Ну, обич я не можу сказати, що я такое, тому що я з цим навіть і на слуху десь не сталкувався. Біля обич. Не знаю, так мені трошки нагадує українське слово. Обабич, поруч. З українським воно не схоже взагалі. Не можна побачити. Не знаю, чесно. Ну, можливо, будуть якісь варіанти, чому ви здаєтесь. Та, що? Дружба чи любов. Ніколи не вивчала болгарську. Ми також, ми з перекладачем все. Можливо, бути поруч? Ні? А як це можна назвати, як стосунками? Разом? Стосунки. Я не можу, я щось, напевно, не дуже добре розумію. Це кохання. Обич. Симпатія, кохання.